П'ятниця, 4 січня, 19 на годинниках. Час новин на АТР, в ефірі «Заман». У студії працює Олександра Сенько. Вітаю вас. Едему Бекірову. На Херсонщині земляки незаконно затриманого кримського татарина провели акцію на його підтримку. Блекаут у Криму. Без світла і зв'язку в окупованому Криму опинилося 10 тисяч людей в 26 населених пунктах. Прогнози синоптиків невтішні. Негодитиме на півострові ще й наступної доби. Українські силовики провели флешмоб на підтримку полонених українських моряків. Живі фігури у вигляді якорів на площах міст та синьо-жовті паперові кораблики на ялинках. Долучилися до акції наші миротворці в Конго. Фрі Едем Бекіров і свободу політичним бранцям Кремля. Із такими плакатами на центральну площу Новоолексіївки на Херсонщині вийшли ті, кому небайдужа доля їхнього земляка, якого схопили російські спецслужби на адмінмежі з окупованим Кримом. Тяжкохворого Едема Бекірова цинічно звинуватили у незаконному зберіганні та перевезенні зброї і запроторили до Сімферопольського СІЗО на 2 місяці. Едем Бекіров у неволі провів вже 22 дні, і кожен наступний може стати для нього останнім. Як кажуть його рідні, як в Новоолексіївці вимагали свободи і для Едема Бекірова та інших політичних бранців Кремля, розкаже наша Тетяна Сулій. Це Новоолексіївка, невеличке селище на Херсонщині, неподалік кордону з окупованим Кримом. Гульнара Бекірова ледве стримує сльози. Всі ці люди, їх майже сотня, попри негоду вийшли підтримати її чоловіка Едема Бекірова. В руках тримають плакати «Свободу політичним в'язням» і «Фрі Едем Бекіров». 12 грудня їхній земляк їхав навідати маму у Сімферополі. На адмінмежі його затримали російські спецслужби. Далі абсурдне звинувачення в організації таємного схрону з вибухівкою Джанкої, судилище і арешт на 2 місяці у Сімферопольському СІЗО. Це місце може вбити Едема Бекірова, каже дружина Гульнара. Йому із шунтами в серці, цукровим діабетом і з раною, що не гоїться. На місці ампутованої ноги необхідний постійний нагляд лікарів, щоденні перев'язки і 1,5 десятки найменувань медикаментів на добу. Натомість його тримають в нелюдських умовах загального блоку СІЗО. Є ризик і повторного інфаркту, є ризик, ця інфікована рана, вона буде бушувати і його або треба буде цю культю оперувати, або він помре там. Люди небайдужі і люди, які підтримують. Сьогодні, яка сьогодні погода, ви бачите? А люди прийшли, тому що це небайдужі люди до горя нашого народу, до горя сьогодні, який і в нашій родині, і біля нас. Едем Бекіров обов'язково вистоїть, бо його підтримує вся Україна. Так думають ті, хто прийшов сьогодні підтримати і самого Едема Бекірова, і його родину. Вони впевнені, усі політичні бранці Кремля, серед яких і їхній земляк, мають повернутися додому. І ми дуже вражені тим, що трапилося з Едемом Агою, і тому ми тут, щоб підтримати дружину, підтримати сім'ю і висловити свою точку зору до того, як Російська Федерація повела себе з кримським татарином у Криму. Наш первый шаг на это для того, чтобы освободить из застенок крымских Эдема Бекирова. Не мог сделать человек, больной человек, инвалид не мог сделать это никогда. И зачем, если у него там есть родственники, его там мать живет и дочь, и он пойдет какие-то противоправные меры там делать, это просто глупо будет. Окупанти в Криму запроторили за ґрати невинну людину. Так вважає голова Херсонського меджлісу Ленур Люманов. Він сьогодні серед тих, хто прийшов підтримати кримського татарина Едема Бекірова. Впевнений, його схопили, бо в окупованому Криму російські спецслужби готують чергову провокацію. Це мост. Мост, який все-таки рухнет. А сейчас, наверное, скорее всего, идет подготовка и ищут людей, на которых это повесить. Мост в один день, когда он сам должен будет рухнуть, его взорвут просто. И уже будут подготовленные материалы, кто виноват. Украина виновата.
Люди, які прийшли сьогодні вимагати свободи для Едема Бекірова, впевнені, і їхній земляк, і решта українців та кримських татар зі списку політичних бранців Кремля обов'язково вийдуть на волю. І щоб там, у російських застінках, вони змогли вистояти. Їм потрібна підтримка тих, хто чекає їх тут, вдома. Тетяна Солій, Заман, АТР. І те, що окупанти вже почали готувати провокацію, в якій згодом звинуватять українських громадян, вже підтверджують у Меджлісі. Голова Меджлісу Рефат Чубаров на своїй сторінці у Фейсбуці оприлюднив орієнтування від російської розвідки, яке їм вдалося перехопити. В документі йдеться про те, що на територію Федерації проникла і діє так звана диверсійна група. Її мета – буцімто здійснення терактів. Рефат Чубаров вважає це свідомою провокацією окупаційних силовиків та певен, що окупанти вже підготували сфабриковані справи проти людей, що потрапили до цього списку. Документ оригинальный, но содержание документа фальшивое. Это делается с некой целью. Вот публикацией этого документа, нами перехваченного, мы решили упредить вот продолжение той провокации, мы решили ее обнародовать, потому что не исключаем, что такая вот, пусть и абсурдная, но безобразно лживая информация, она уже может присутствовать в каких-либо протоколах допросов граждан Украины, которые оказались заложниками российских оккупантов в Крыму. У переліку осіб, що начебто причетні до так званої диверсійної групи, директор школи з Херсонщини Лінур Люманов. Чоловік називає це провокацією та вважає, що у такий спосіб окупанти просто намагаються дискредитувати тих, кого їм вигідно. Это очередная провокация служб государства-оккупанта. Думаю, так можно любого гражданина Украины обвинить в том, что он не совершал, не собирался совершать. Цели у них разные могут быть. По крайней мере, им всегда же нужен объект, который можно обвинить в чем угодно. И могут любого взять гражданина Украины на своей территории. И решить любое дело. Был бы человек, дело найдется. До такої ж думки схиляються і в українському Міноборони. За інформацією нашої розвідки, для виправдання власних агресивних дій окупанти планують вкотре дискредитувати Україну. Не виключається проведення Росією диверсій на власних об'єктах критичної інфраструктури, таких як ТЕС, порти, мости, підприємства, які використовують у виробництві шкідливі речовини, на транспорті тощо, з подальшим звинуваченням української сторони у причетності до їх скоєння. Живі якори з нацгвардійців, український гімн і синьо-жовті паперові кораблики. Акції на підтримку полонених українських моряків напередодні прокотилися Україною. Флешмоб за свободу наших морпіхів підтримали військові Харкова, Запоріжжя, Кременчуга та навіть закордонний контингент у Конго. Як це було? Дивіться у нашому огляді. Свободу українським морякам. Флешмоб із такою назвою на батьківщині козаків острові Хортиця провели запорізькі гвардійці. Для підтримки 24 полонених російськими ФСБівцями українських моряків 200 військових під державний гімн розгорнули синьо-жовтий прапор та сформували велетенський живий якір. Солідарності із захопленими російськими спецслужбами моряками в живий якір, щоправда, трохи менше, ніж на Хортиці, вишикувались нацгвардійці Кременчука. Тут, над площею Перемоги, лунало: відважним українським морякам слава! Відважним українським морякам! Слава! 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 Підтримати наших моряків, що нині перебувають у російському полоні, і символічними паперовими корабликами у руках вийшли нацгвардійці Слобожанської бригади у Харкові. Ці хлопці та дівчата впевнені, усі військовополонені мають повернутися додому. Я підтримую українських моряків. А
А військовослужбовці українського контингенту місії ООН в Конго за тисячі кілометрів від батьківщини прикрасили паперовими корабликами новорічну ялинку. На них написали назви захоплених українських кораблів – Бердянськ, Нікополь і Яникапу. Тетяна Солій, Заман, АТР. Один український захисник поранений. Так, на лінії фронту проросійські бойовики дотримуються новорічно-різдвяного перемир'я. За минулу добу вони тричі обстрілювали позиції наших бійців на Луганському напрямку. Причому в хід ворога йшло практично все наявне піхотне озброєння. Зокрема, автоматичні гранатомети і кулемети великого калібру. Під час бойових дій в ході спостереження за діями противника поранено одного військовослужбовця Об'єднаних сил. Його оперативно доставлено до госпіталю. Таким чином, не дивлячись на встановлене перемир'я, ворог продовжує нехтувати будь-якими мирними домовленостями. У зоні проведення операції Об'єднаних сил українські бійці разом із співробітниками контррозвідки СБУ спіймали кулеметника так званої ДНР. Як з'ясувалося, уроженець Горлівки приєднався до терористичних угруповань ще у вересні 2014 року, а його підготовкою займалися російські кадрові військові. Загалом же за минулий рік СБУ заарештували 54 терориста з так званих ДНР-ЛНР. Подготовку по стрельбе, обучение проводил россиянин с позывным «Грузин». Хуртовини, мокрий сніг та ожеледиця. Україну накрив потужний циклон, який прийшов з Греції. Сьогодні і завтра негода вируватиме у 10 областях. Рятувальники попереджають про жовтий рівень небезпеки і закликають водіїв по можливості утриматися від поїздок на далекій відстані. Так, у Запорізькій області ще з 11-ї години обмежили рух для вантажівок і пасажирського транспорту на 6 автотрасах державного і місцевого значення. А у Дніпропетровській, Донецькій, Луганській та Херсонських областях на автошляхах вже чергує спецтехніка. У Карпатах через снігопади рятувальники попереджають про лавинну небезпеку від сьогодні і аж до Різдва 7 січня. Період ускладнення погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від походів в гори. А щоб відпочинок в горах був безпечним, потрібно реєструватись в гірських пошуково-рятувальних відділеннях. Через ожеледицю українським водіям не рекомендують їхати і до адміністративної межі з окупованим Кримом. Сам окупований півострів опинився у снігових заметах. Жителі 4 районів Криму лишилися без світла. Трасу на Айпетрі обробляють реагентами, а Керч потопає у смітті. Детальніше про ці та інші події окупованого Криму у сюжеті. Майже 30 населених пунктів знеструмлені. 10 тисяч людей в 4 районах окупованого півострова опинились без світла. Сильний поривчастий вітер, дощі та мокрий сніг вирували на окупованому півострові в ніч проти 4 січня. Від обмерзання та поривів електродротів найбільше постраждали Сакський, Ленінський, Чорноморський район та місто Євпаторія. А от закурковану дорогу на Айпетрі окупаційна влада нарешті почала обробляти реагентами. Кримавтодор вже відзвітувався, витратив на це 20 тонн спеціальних протиожеледних засобів. Нагадаю, вчора через велику кількість машин та погану погоду в черзі на Айпетрі застрягли сотні машин. Ускладнений рух був і на Ангарському перевалі. Свята минули, а наслідки лишились. Окупована Керч все більше нагадує сміттєзвалище. Гори смердючого мотлуху лежать вже навіть на тротуарах в центрі міста. А на центральному ринку сміття складають вже просто поруч із харчами. На каток через багно. В мережі висміяли міський критий каток окупованої Керчі. Щоб весело провести час та покататись на ковзанах, треба вистояти довжелезні черги у багнюці. Користувачі підмічають, купол льодової арени більше нагадує саркофаг сумнозвісного реактора Чорнобильської АЕС. Владислав Стужук, Заман, АТР. Слідів вибухівки на уламках зруйнованого будинку в Магнітогорську не знайшли. Таке заявляє слідчий комітет Росії. Раніше місцеві ЗМІ припускали, що будинок рвонув не через газ, а це був теракт. Та у слідства основною версією лишається витік природного газу. Про це і не тільки, далі в огляді.
Нині опізнано тіла усіх 39 жертв магнітогорської трагедії. Усі вони жили у будинку, який завалився після вибуху газу. Напередодні у місті завершили рятувально-пошукові роботи. А від сьогодні у місті почали ховати жертв трагедії, яка трапилась зранку 31 грудня. У слідчому комітеті наполягають, слідів вибухівки на завалах будинку не знайдено. Утім, кажуть, розглядають усі версії трагедії. Щоправда, які саме – не поточнюють. Туристичні регіони Таїланда охопив потужний тропічний шторм Пабук. З прибережних районів вже евакуювали 30 тисяч людей. Регіон потерпає від злив та потужного вітру. Дме так, що викорчовує дерева з корінням та обриває лінії електропередач. Очікують, що шторм дістанеться до популярних серед туристів курортів. Саме тому українське МЗС вже закликало наших громадян, які нині на відпочинку, бути вкрай обережними, а краще взагалі утриматися від відвідування прибережних зон Таїланду. Тим часом експерти-метеорологи не виключають, що Пабук стане найпотужнішим штормом за 30 останніх років, а хвилі сягатимуть до 5 метрів. Американські військові почали виходити з Сирії. Про це в інтерв'ю одному з каналів заявив держсекретар Майкл Помпео. Щоправда, яким буде графік виведення американських військ, Білий дім поки не повідомляє. Мовляв, противник не має отримати інформації про це. Тим часом критики Трампа певні, виведення американських військ з Сирії – такий собі крок, через який Росія може розсваритися з союзниками. Так, за словами колишнього військового Дугласа Макгрегора, Росії доведеться вирішувати, чи пускати до Сирії військових з Туреччини, які ведуть боротьбу з курдами, чи стати на бік інших союзників – Сирії та Ірану. Масштабна атака хакерів на приватні дані німецьких політиків та громадських діячів. У мережу потрапили сотні особистих даних, включно з контактами та переписками. Причому атака зачепила всі партії в Бундестазі, окрім правих сил. Зокрема, в мережу потрапили особисті номери телефонів та навіть адреси родичів політиків. Зловмисників вже розшукують німецькі правоохоронці. Тим часом у прес-службі прем'єр-міністра країни Ангели Меркель твердять, до її особистих даних хакери не добралися. Вероніка Іващенко, Заман, АТР. Стамбул, якого ви ще не бачили. Тамтешні гіди почали водити іноземних туристів маловідомими маршрутами. Через туристичний бум у Туреччині мандрівників уже важко чимось здивувати. А тому стамбульські гіди шукають маловідомі, але не менш важливі історичні пам'ятки колишнього Константинополя і готові запропонувати нові тематичні екскурсії. Собор Святої Софії – одна з найзнаменитіших пам'яток Стамбула, колишнього Константинополя. Але тепер іноземні туристи прагнуть побачити не лише її, але й менш відомі місця. Гіди вже пропонують тематичні екскурсії визначними пам'ятками римського, візантійського та латинського Константинополя. Перша зупинка біля церкви святих Сергія і Вакха. Її збудували раніше, ніж Собор Святої Софії. І відома вона також як Мала Айя Софія. Це найстаріша релігійна будівля міста, яка досі діє. Тому я показую її туристам. Це дуже цікава будівля, оскільки вона немов мініатюрна модель собору Святої Софії. Туристів приводять і до обеліска Феодосія. Його створили понад 3,5 тисячі років тому. Ще за часів фараона давнього Єгипту Тутмоса III. А тут встановили у 390 році до нашої ери. Ще одна не менш цікава пам'ятка залишена греками. Це стародавні підземні водосховища Константинополя. Їх називають цистернами. Також гіди обов'язково показують руїни візантійського імператорського палацу Буколеон на березі Мармурового моря. Ми пішли на цю екскурсію, бо розуміли, як багато в Стамбулі історичних місць, які недосвідчені туристи не знайдуть без гіда. І скажу, що це правильне рішення. Ми побачили те, чого не знайшли б за допомогою путівника, довідників та інтернету. Такі тематичні екскурсії у Стамбулі стали дуже популярними за минулий рік. Коли курс турецької валюти впав, туристи буквально ринули до країни. Торік за перші 6 місяців Туреччину відвідало 19 мільйонів іноземців. І це на третину більше, ніж за той самий період 2017 року. Наріман Алієв, Заман, АТР.
Україна за крок до своєї самостійної і незалежної церкви. Завтра, 5 січня, Вселенський патріарх Варфоломій у Константинополі підпише томос про автокефалію Помісної православної церкви України. А вже у неділю, у переддень Різдва, офіційно передасть його предстоятелю Української церкви митрополіту Епіфанію. На цих урочистостях буде присутній особисто і президент України Петро Порошенко. Надання томосу він називає важливим кроком до повної незалежності України. Великі надії на цю історичну подію разом з українцями покладають і кримські татари. Заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз переконаний, що незалежна від Росії нова Українська православна церква ще на крок наблизить і деокупацію Криму. Московский патриархат в Крыму был всегда очень активной пятой колонной. Томос, то есть независимость Украинской православной церкви, влияние Москвы сильно ослабло, что тем самым, конечно же, очень сильно раздражает и в панической такой истерии бьется сейчас Россия. Підписання томосу про автокефалію Помісної православної церкви України у Константинополі, а також його урочисту передачу українській стороні, телеканал АТР транслюватиме наживо. Стежте за нашими ефірами 5 та 6 січня. З 10 січня телеканал АТР повністю переходить на HD-мовлення. Протягом цього року ми мовили у двох форматах – SD та HD. Це був своєрідний перехідний період, а от з 10 січня АТР буде доступний лише у форматі HD. Телеканал залишається на тому ж супутнику Астра, а вам слід лише обрати у меню пункт АТР HD та дивитися правду про ситуацію у Криму у новій цифровій якості. Це всі новини на цю мить. О 20-й заман підсумки кримсько-татарської з Шевкетом Німитулаєвим. Ми з вами зустрінемось о 22-й. Залишайтесь з АТР.